Так, до нашої студії сьогодні завітала Єлизавета Левченко, координаторка СД-платформи у Миколаєві і одна із організаторок цієї акції. Доброго ранку тобі. Доброго. Так, ну розказуй, що взагалі, як виникла ідея допомогти, от вийти, зібрати всіх і допомогти? Я дуже люблю цю категорію клієнтів, вважаю, що в нашій країні вона не дуже долюблена, можна так сказати, і вважаю, що їм потрібно допомагати. Тому це було якось ще, мабуть, десь у вересні, що я спитала, хто хоче допомогти, і відкликнулись деякі люди, хтось сказав, що просто хоче допомогти, хтось сказав, що фінансово. Ми знайшли людину, от яка це буде спонсором. Потім було багато критики, що не вийдеш, що це для піару, що потрібно, якщо робити, то на постійній основі. Але все ж таки після Нового року ми знайшли ще хлопців, які це будуть монтувати, щоб це було більш-менш так гарно, і вони круто зробили. Ось. І вийшли, пішли, все купили, все поклали, щоб ну, було порівну, гарно. І вийшли на Радянську Собору. Так, і почали творити добро. Скільки вас було? От яка команда вийшла допомагати? Скільки людей зібралось? Всі, що є, 6-7 людей. 7. Угу. А допомогли ви? 20. У нас було 20 пакетів, так. Угу. Я зараз пропоную переглянути цей ролик, як саме це відбувалося. Це було на Водохреща, так? 19-го. Так, на Водохреща. Тож давайте зараз передивимо. Всім привіт! Молодь Миколаєва виходить робити добро. Долучайтесь до нас! Добро! Ну, бачу, що реакція була різна у людей, так? Так. Це? Ну, от, чому, як думаєш, просто? Ну, хтось міг сприйняти як неповагу, або те, що він може і сам собі це дозволити, хоча ж ми не показували, що в пакетах. Ось, хтось воно одразу брав, хтось сказав, що ні, не потрібно. Були люди, які казали, щоб не знімали, бо ну, от йому така слава не потрібна, що йому не вистачає, там, або ще щось. Але, ну, як правило, це відсотків 80. Вони посміхались, дякували і все. Тобто, дуже рідко ніхто, ну, от одна або дві людини відмовились, деякі там ще отак, ну, або не хотіли, або перепитували багато, а більшість просто брали і все. Так, ну, взагалі, от мені здається, така історія надихає отак, що молодь просто вирішила так, через соцмережі зібралася, так, хто хоче допомогти, давайте разом. Я так розумію, це як стартовий у вас був такий крок, чи плануються якісь далі проекти, чи, можливо, якось миколаївці можуть підштовхнути? Зараз багато хто написав, що може допомогти або фінансово, або приїхати і теж з нами бути в команді. І це круто. І от я гадаю, що прямо завтра, звісно, ми не виходимо, але буде плануватися ще, бо чому ні, це не так важко, це ну, витрачено години 3-4, щоб купити, зібрати і от роздати. Тобто це ну, не складно робити, тому я думаю, що буде продовження. А які категорії приблизно, чи розумієте, чи все ще знову буде? Ну, я люблю так людей похилого віку їм допомагати, бо ну, от в мене до них лежить душа. От я знаю, що багато людей допомагає саме дітям, а от мені подобається саме їм. Так. Ну і звісно, я не можу не запитати. Ти писала, що була різна реакція. От як можливо не опустити руки, якщо хочеш от щось втілити так в життя, і на таку реакцію не звертати увагу, можливо. Що от негативно, що це для піару, це у вас не вистачить там зібрати, чи не вдасться зібрати ці кошти? Я не знаю, як навіть, ну, не звертати уваги, бо я насправді довго думала, пройшло майже 3 місяці десь від моменту ідеї до моменту, коли ми все ж таки вийшли.
не звертати увагу, от бути добро. Навіть, ну, так нас показали по телебаченню, там хтось нас побачив, подякував, але це також не нічого поганого, і навіть якщо це всього лиш 20 людей, то ми їм допомогли, ці 20 людей прийшли додому, були задоволені, і все одно це щось, да, ну, якесь добро сталося. Тому я вважаю, в будь-якому випадку, навіть бо якщо ми подарували два пакети, або навіть одна людина вийшла, комусь там щось добре зробила, це вже круто і вже супер, і не треба звертати увагу на негатив. Круто. Я дякую тобі взагалі за таку ініціативу, що ти так збираєш, організовуєш людей, тому що це дійсно круто. І я думаю, якщо миколаївці також мають якісь ідеї, ви можете писати нашій Лізі. Вона обов'язково це все допоможе якось організувати і втілити в життя ваші мрії. Єлизавета Левченко, координаторка СД-платформи у Миколаєві та організаторка акції «Допоможемо людям похилого віку», була сьогодні у нас в гостях. Надихайтеся такими історіями і творіть добро разом. І це дуже круто, тому що це не тільки те, що ви допоможете, це і гарні емоції для вас і для тої людини, якій ви зробите це добро.